Здравствуйте, друзья! Мы продолжаем серию передач из цикла «Ротари и ротарианцы» и продолжаем вас знакомить с ротарианцами Украины. Сегодня у нас в гостях Олечка Косович, главный ротарактовец Украины, и не только Украины, но и целых трех стран. Я правильно говорю? Так. Олечка, скажи, пожалуйста, ротаракт-движение, что оно для тебя в твоей жизни? Ротаракт рух в моєму житті був логічним початком ротарійського руху, бо мій тато ротарієць. Крім того, це був такий маленький ключик до великого світу ротарі і світу подорожей. Бо так само, як і ротарі є в понад 160 країнах, ротаракт є в кожній з цих країн. І перш за все, це є можливість приїхати в будь-яку з країн, де є ротаракт, як до себе додому, де тебе приймуть, зрозуміють, і в тебе будуть люди однодумці в першу чергу. В скільки странах ти успіла побувати? За останніх 7 років в 25 і 15 з них по справах ротаракту і ротарів. Скажи, пожалуйста, а рядові ротарактовці, не будучи главними в дистрикті і ще где-то, можуть точно так же їздити по різним странам, знаходити друзів? Основна маса моїх поїздок були саме ще в статусі рядового ротарактівця, тому що це була змога познайомитись, обзавестись контактами, набратися досвіду від інших ротарактівців, які проекти вони роблять. Окрім, в нас є один з дивізів ротаракту – дружба через служіння. То в першу чергу це є можливість культурних обмінів, розказати про свою країну, познайомитись з культурою інших країн, де тебе зустрінуть і покажуть тобі це зовсім з іншої призми, як ця країна є саме в служінні ротарі, в допомозі іншим людям. І крім того, це можливість попрактикувати свою англійську і не тільки, в першу чергу. Олечка, скажи, пожалуйста, от в Україні у нас много ротаракт-клубів. Чим ви займаєтесь в рамках ротаракт-клубів України? Що ви цікавого успіли зробити за цей рік? Фактично кожен клуб має свій підопічний заклад. В основному ми беремо під шефство будинки-інтернати, рідше будинки сімейного типу, і є один клуб в Україні, який навіть займається будинком престарілих, бо насправді це набагато тяжче, ніж займатися з сиротами. До цих людей потрібна зовсім інша увага. І фактично от цим клубами першочергово займається. Робить різні акції. Це не тільки привезти мандаринки чи ще щось, це також дозвілля і імплементація цих дітей в суспільство. Тому що дуже багато людей вважає, що потрібно допомагати талановитим, а на всіх інших, ну, фактично не звертати увагу, бо так їм трапилось народитись не в тій родині. Насправді, в наших руках дати цим дітям розуміння, що коли вони вийдуть з інтернату 18 років, вони до того повинні мати якийсь багаж своїх знань і, в першу чергу, відповідально ставитись до навчання, бо голова у всіх одинакова, мозок у всіх одинаковий. І дуже часто ці діти ще більш здібніші. Ми намагаємось якось відконцентрувати їх від їхніх локальних негараздів, десь допомогти їм менторством в плані якихось окремих предметів. Ми проводили навчання англійської і німецької мови для діток, бо дітки ці в першу чергу не можуть собі дозволити репетитора. А як в більшості клубів є хтось, хто або добре володіє англійською, або взагалі є перекладачем, філологом за професією. Тобто це використання наших, те, чим ми працюємо, допомогти також і іншим, звісно, безоплатно. Крім того, у нас така добра традиція – гуртом легше й батька бити, так кажуть. Ми намагаємося кожного року робити якийсь спільний проект разом клубами з цілої України, бо це і простіше в плані залучення коштів, і в плані реалізації те, що один клуб робив би 3 місяці, 9 клубів беруть і роблять за місяць. Дуже багато проєктів, насправді, от є десь менша команда, і так, я би зробив, але от в мене є ідея, а немає закладу, для якого це використати на місці. Сконтактовуєш з іншими клубами, вони, а в нас є такий цільовий заклад, ми би хотіли, наприклад, там, де дітей з ДЦП могли би це застосувати. І вже спільно це робиться, зреалізовується. До того ж, це можливість поїхати в гості до іншого клубу, провести ще якісь додаткові навчання, бо практично з кожного клубу є хоча б 1-2 людини, які кудись їздять. У нас хлопці їздили в Індію, вони там місяць пробули,
знайомились з Ротарактом, приїхали і вже зробили кілька спільних проєктів, бо Ротаракт в Індії, м'яко кажучи, шалено великий. Вот многие думают, что Ротаракт – это как бы уменьшенная копия взрослых клубов. Вот какая специфика у Ротаракта в деятельности, с чем они от взрослых ротарианцев отличаются? Можна в першу чергу відрізнити тим, що в нас менше ресурсів фінансових, але більше енергетичних. І от встали, зробили, робимо. Тут немає оцього зважування всіх за, вийде, не вийде, бо ротарійці, як люди досвідчені, як бізнесмени, вони намагаються прорахувати, чи получиться, чи не получиться, що у нас. От, в більшості випадків ти плануєш проєкт, а в тебе витратна частина потім виходить більше. Ротарійці цього намагаються уникати. Ротаракт, ну добре, давайте щось передумаємо, але проєкт класний, його треба реалізувати. Легше на підйом і можна набагато більше зробити. Тобто це є оптимізація часу. Дуже класна річ, якою вчить Ротаракт, що насправді часу вистачає на все. Було би бажання, тому що 24 години вони у всіх 24, але як ти їх використовуєш і з якою користю, це дійсно мистецтво окреме. Олечка, вот скажи, пожалуйста, из многих Ротаракт-клубов, какие бы ты хотела выделить именно своей вот такой активностью, ну, настойчивостью, может быть, в деятельности? Остання акція спільна, яку ми робили, загальноукраїнську, для діточок з спеціалізованого садочку в Слов'янську. У нас 9 клубів цим займалось, бо час зараз зовсім змінився, але ми сказали, а давайте спробуємо. Тобто всіх є якісь потреби для АТО, для ще чогось, але потрібно і робити проекти для місцевих громад саме там, щоб у наших хлопців був хороший тил. А дуже багато зробив харківський Ротаракт, який поставив собі планку, і вони її досягнули. Бо, напевно, в Ротаракті більше ще є оцей дух суперництва, але такого доброго, товариського, коли ви один одного так планочку вверх-вверх-вверх і разом більше здобуваєте. В нас є, окрім, бо люди, коли щось роблять, вони хочуть отримати якесь визнання, таке навіть між собою. І ми маємо свої внутрішні конференції, на яких проводимо підсумки роботи, визначаємо кращі проекти, кращі клуби. Рік тому в Варшаві львівський Ротаракт поставив собі планку. Нам скоро 20 років, як ми існуємо в Україні. Ми хочемо стати Ротаракт-клубом року. Я кажу, хлопці, ну працюйте, але доведеться працювати в два рази більше, щоб мені не сказали, що ви мій улюблений клуб. І вони дійсно настільки робили різні, різнопланові проекти. Дуже важливо, щоб клуб одночасно працював в кількох напрямках, тоді він і краще залучає нових людей, і людям цікаво. Бо робити суто одні ті самі проекти, воно люди так в клубі не приживуться. Харків, Львів, в Києві дуже багато клубів, і в них така між собою окрема конкуренція. Крім того, приємно, що народжуються нові клуби, нові люди, які абсолютно не знають, що це, з чим це їсти, а давайте спробуємо. І от це приємно, це гарна тенденція. Олечка, от ще один такий вопрос. Скажи, пожалуйста, що би ти могла сказати молодим людям, які ще не в Ротаракті, і які в перший раз, може бути, в Ротаракті слышать? Що б ти їм хотіла сказати? Три роки тому мене спитали, кажуть, а скажи, що таке Ротаракт в одному реченні для людини, яка взагалі не знає, що це. От Ротаракт – це місце, це те середовище, де будуть здійснюватись ваші мрії впродовж наступних 5-6 років. Головне – трішечки зусиль, а саме класне, що ви зможете чиїсь мрії здійснити. Спасибо большое. Успехов вам. Дякую.